Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах. Готували кутю, співали колядки та навчали зав'язувати українську хустку. У домі ветерана спакували бокси для бійців, які захищають Лиманський напрямок. У Тернополі провели заключні змагання з дзюдо в цьому році. Боролись 400 спортсменів. В українському домі «Перемога» відкрили мистецьку резиденцію «Додому на Різдво». Тут організували виставку, співають колядки та проводять майстер-класи. На одній з локацій готують кутю. Це робить господиня Ольга Чайка. Каже, готує кутю за рецептом своєї бабусі. Кухню навчила нас бабусі. Кожну господиню в Україні вчать бабусі. Робимо солодку із медом. Це галицька кутя, пшеничка, яра. Ольга Чайка каже, галицьку кутю готує понад 15 років. Ділиться головний секрет її куті під час приготування співати колядки. А ми колядуємо, з Різдвом вас вінчуємо, щастя й долі всій родині, перемоги Україні. Допомагає готувати кутю переселенка із Маріуполя Світлана Єрмакова. Кутя дуже добра, смачна. Куштує кутю 10-річний Арсен Волков. Я вже дуже би хотів би початок Різдва і спробувати цю кутю на святвечір. З мене завжди кутю готує моя бабуся. На цій локації поетеса Ганна Гайворонська робить різдвяного павука із соломи. Я зараз майструю павучка. У нас на Луганщині таких не роблять. Мені дуже цікаво, як воно робиться із соломинки. Мені ще дуже цікаво було, як робляться дідуха. Дідух мене взагалі захоплює тут, в Тернополі. Такі дивовижні. Майстриня Оксана Голик показує, як в'язати українську хустку. Це є святковий метод. Тут в основному хустки найбільше користувалися вже одружені жінки. І такими методами пов'язувалися у свята. Хустку майстриня зав'язувала тернополянці Наталії Ротман. Я вдягнула зараз цю хустку. Зовсім інші відчуття, що я перед цим носила шапку. Мені здається, що не хочеться навіть її скидати, цю хустку, а так би і пішла додому. Таку мистецьку резиденцію в Тернополі роблять вдруге, каже організаторка Світлана Козелко. Кожна мама, кожна сім'я чекає своїх дітей, не дивлячись, чи вони за кордоном, чи вони відряджені, чи так, як сьогодні наші хлопці на фронті. Але ми всіх чекаємо на Різдво додому. За словами Світлани Козелко, вхід на резиденцію «Додому на Різдво» безкоштовний. Працюватиме вона до 15 січня. Тетяна Панченко, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль. Під час різдвяних та новорічних свят комендантську годину не змінюватимуть, а контроль за правопорядком посилять. Про це під час брифінгу розповів начальник відділу охорони публічного порядку Нацполіції області Степан Савик. За його словами, від 23 грудня в області щодня патрулюватимуть 400 поліцейських. Вказані наряди будуть зорієнтовані переважно на місця масового скупчення людей, де будуть проводитися розважальні заходи. Також будуть відпрацьовуватися період комендантської години і також контролюватимуть режим роботи розважальних закладів. Також під час відзначення Різдва Христового біля культових споруд, це маємо найбільші такі культові споруди, 23 населених пункти, де відбуватимуться почергові богослужіння, а також 47 населених пунктів, де в період з 2015 по цей рік відбувалися переходи з однієї конфесії в іншу. Це буде приділена така максимальна увага. Використовувати піротехнічні засоби в Україні заборонено з 6 листопада цього року, каже Степан Савик. За це можуть оштрафувати від 17 до 34 тисяч гривень. Також під час брифінгу речник пожежно-рятувальної служби в області Сергій Данілін розповів, що рятувальники відпрацювали дії підрозділів під час надзвичайних ситуацій. Проводили евакуацію мешканців будинку, відпрацьовували ліквідацію
аварій на комунальних мережах. Крім цього, практично розгортали пункти незламності, відпрацьовували, моделювали ситуації, коли в нас виникають затори на дорогах і як здійснювати обігрів тих людей, які знаходяться в цих заторах. Це все практично ми відпрацювали. Тому напередодні Різдвяних свят ми так ще раз нагадали собі алгоритми дій в таких ситуаціях. У домі печалі за загиблим військовослужбовцем Юрієм Княжевим священнослужителі відправили панахиду. Стелимо всякі провини вільні чи невільні, Господи, ви помолімо. Господи, помилуй. Далі похоронна процесія вирушає на Миколинецьке кладовище. На Алеї Героїв домовину з тілом загиблого покривають синьо-жовтим прапором. Під час проходження військової служби він ніколи не шукав легких шляхів. Зарекомендував себе як відповідальний та наполегливий військовослужбовець. Користувався авторитетом серед побратимів та підтримував високий моральний дух у підрозділі. Рідним загиблого Юрія Княжева вручають грамоту пошани і скорботи, а також прапор України. Провести героя в останню путь прийшли рідні, друзі, сусіди. Володимир Марчишин розповів, знайомий з Юрієм понад 30 років. Вони були кумами. Останній раз ми зустрічалися з ним, як померла мама, він приїжджав на похорон, дали йому відпуск 10 днів. Запитую, як ти, Юра, як ти себе відчуваєш? Буду до кінця. Я знаю, на що пішов і буду до кінця, поки не звільнимо нашу землю. Дуже хороша людина, така людина чистої душі. Людина жила для сім'ї, для дітей особливо. Дуже жалко, що такі прості люди, душевні, відходять від нас. Попрощатися з батьком із-за кордону приїхали доньки Іванна та Ілона. Тато був дуже хорошою людиною, він був дуже добрий і завжди, коли ми у нього щось просили, він нам ніколи не відмовляв. Він завжди знаходив можливість, щоб нам допомогти, щоб ми це мали, щоб в нас не було ніякої потреби. І він нас дуже сильно любив. Дівчата пригадують останню розмову з батьком перед його загибеллю. Ми говорили з ним ввечері, він мав зранку подзвонити, привітати сестру з ним народження. Але він не подзвонив, бо того вечора вже в нього вистрелили і він у нього було поранення. Не дивлячись на те, що це була куля в голову, пошкоджений головний мозок, але він боровся. Він вийшов з коми, він зустрів маму, він її впізнав. Ми просто чекали, що все буде добре. Він чекав до останнього, поки до нього хтось рідний приїде, щоб просто побачити. Побачив, і все. Він побачив і пішов з цього життя. Поховали військового у пантеоні героїв. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Ми зараз замотуємо шинку для наших хлопців. Спецоперація «Різдво». У Тернополі в Домі ветерана збирають різдвяні бокси для військовослужбовців. Адміністраторка Дому ветерана Вероніка Цимбуляк каже, такі бокси вони збирають вдруге. Бокси з ручками ми пакуємо таке, що може потекти, або те, що буде запах мати, тобто ковбаси. Тоді продовжуємо пакувати з солодким. Допомогу принесла тернополянка Юлія Дубчак. Я папушки приготувала наших хлопців. Вероніка Цимбуляк каже, різдвяний бокс для захисників відправлять сьогодні ввечері на Лиманський напрямок. Я думаю, що ми веземо не просто продукти, що вони мали на столі що поїсти, вони і так мають їсти, а ми веземо це коляду. Їдуть дівчата, які будуть по цих локаціях, 5 дівчат нас буде, вони будуть розвозити ці бокси, але з тим самим колядувати, тим самим прославляючи Ісуса Христа. Наталія Бончук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Усі парафії Української греко-католицької церкви на Тернопільщині цьогоріч вперше будуть святкувати Різдво 25 грудня. Про це розповів архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Василій Семенюк. Він пригадує Різдво свого дитинства, коли радянська влада забороняла церкву. Вчителів навіть провіряли, чи за зубами немає пшениці. То як ми, діти, ходили колядувати, вчителі, не всі, але поодинокі, записували, розганяли, а вертеп, то неможливо було. Але ми збирали вертеп, ми йшли колядувати, ми йшли прославляти. У 8 класі, коли заборонили коляду, я зібрав коляду. Коло 100 чоловіка, ми взяли гуцульські музики, ми йшли хата від хати, в хаті хто пускав, молодь танцювала, колядувала, весела, то була революція.
Продовжували колядувати попри заборону і віряни Української лютеранської церкви. Я вже був старшокласником, хотілося колядувати, але було не вільно. І ми якось зібрали людей, які були в тому зацікавлені. Трошки теж ми намагалися колядувати, відвідувати друзів, знайомих, але дуже пильнували, коли співати, чи Новий рік народився, чи Христос народився. Пастор церкви християн Віри Євангельської Сергій Швед розповів про переслідування їхньої церкви в радянські часи. Каже, віряни відзначали свята лише вдома. Масштабно святкувати Різдво почали вже в часи незалежності України. Я дуже добре пам'ятаю, я вже був у Тернополі, молоді хлопці, дівчата, після богослужіння. Ми вийшли на залізничний вокзал, там було досить людяно, там співали колядки. Потім ми сідали у поїзд, їхали в сусіднє місто на богослужіння. Коли після такого тоталітарного режиму, коли тобі не можна, коли ти поза законом, коли ти переслідуваний, а тут Бог дарував волю і свободу для нашої країни, в тому числі і для нашої церкви. Віряни Православної церкви України також з 1 вересня цього року перейшли на новий календар. Але, каже архієпископ Тернопільський і Бучацький Тихон, парафії можуть самі вирішувати, коли святкувати Різдво. Владика пригадує, як в його шкільні часи дітей змушували писати, чи брали вони участь у вертепах. У школі запитували пізніше про це, іменно вказати, в якому селі ти був, де твоє живе дідусь, бабуся. І ти мав це вказувати, ніби ти пишеш як твір. І особливо було таким, що ти маєш писати, чи ти колядував, чи ти приймав в цих, називали вони перевдягання. Це називалось у нас там на Західній Україні вертеп. Настоятель римо-католицької парафії у Тернополі Андрій Маліх. Народився у Польщі. Розповідає, там не забороняли святкувати. Але найважче для нього Різдво було під час воєнного стану в 1981 році. Мій брат був звербований до таких служб, як патроле поліцейські. Ми готуємося до святого вечора, а брата нема. І таке було прикре, що нема сім'ї в комплеті. І тут маємо майже сідати, і брат приїжджає. І це був такий досвід, як важливим є, що була сім'я ціла. Як я тут, в тамтому році чи в тому році думаю про тих, ті сім'ї, де військові є на фронті, то мені це інакше проживається. Соломія Струс, Анастасія Кісіль, Андрій Бодак, Андрій Міц. Суспільне новини, Тернопіль. Відкритий чемпіонат міста з дзюдо відбувається в Тернополі. Змагаються майже 400 хлопців та дівчат віком від 9 до 17 років з різних областей України. Зараз відбувається фінальний поєдинок у ваговій категорії 38 кілограмів. Борються Тимур Іванюк з Хмельницького і Макар Загной з Нікополя. Зараз Макар представляє команду Івано-Франківська. Тимур у цьому поєдинку програв. Я не задоволений з собою, але радий, що я отримав друге місце. Просто треба було слідити за суперником, а не просто починати боротися. Я навіть за флаг не брав. Суперник був тяжкий. Я йому був в Хмельницьку програв, а тут я вже взяв у нього реванш і виграв. А це фінальний поєдинок дівчат у ваговій категорії 63 кілограми. Борються Ангеліна Гаврилюк і Валерія Зух. Обидві дівчини з Рівненщини. Ангеліна у цьому поєдинку програла. Не заблокували. Якби б я заблокувала, то в мене все би вийшло. Ну я забула і в мене друге місце. Перша суточка була, я її відбула і виграла. Другу суточку я програла. Третя суточка це була фінальна, і саме із-за того, що мені підказував тренер, і я зробила передню, то я виграла. Чемпіонат Тернополя – заключні змагання з дзюдо в цьому році, розповів організатор чемпіонату Віталій Гнатишин. 8 вікових груп, а в кожній віковій групі щонайменше від 6 до 10 вагових категорій, тому що це різно. Це від 24 кілограм у юнацтві до 30, до 50, до 60 кілограм. Звичайно, більший вік, він міцніші хлопчики, дівчатка справніші, і там вже вагові категорії розділяються більше і поширюються у діапазоні. Такі змагання в Тернополі відбуваються вчетверте, каже Віталій Гнатишин. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.